Не пройшло й однієї геологічної ери, як ми зняли другу частину нашої саги про савців мезозойської ери. Тому відкладаємо уявний годинник у бік і нарешті починаємо нашу розповідь. Підкорювачі повітря. За вікном 1824 рік. В аудиторії славетного лондонського геологічного товариства натураліст Вільям Бакленд представляє свою знахідку. Наукова спільнота з захватом слухає результати дослідження решток першого з відомих динозаврів – мегалозавра. Власне, про улюбленців малюків віком від 4 до 104 років в той час взагалі нічого не було відомо. Та й до появи слова «динозавр» потрібно було чекати ще 18-ліття. Але здоровецький ящер – це й в геологічному товаристві здоровецький ящер. Він так захопив уяву поважної компанії, що розповіді Вільяма Бакленда про знайдені в тих же відкладах кістки савців вони пропустили повз вуха. Подумаєш, ці любителі молока мають дуже давні корені. Науковці на засіданні, певно, легко могли б процитувати кожного з перших зустрічних дошкільнят у природничому музеї. А коли вже будуть динозаври? І пам'ятай, якщо за тобою ще женеться, тікай. За наступні 150 років колекція викопних кісток савців мляво поповнювалася. Існування цього класу в юрський та крейдяний періоди почало обростати легендами та бородатими анекдотами. Але в 1997 році стався невеличкий прорив. Понад 50 майже повних скелетів савців виринули з небуття. Усі невимовно гарні та загадкові, як і квест «20+1 таємниця природничого», який ти можеш запитати при вході до природничого музею, якщо його нарешті відкриють. Місцеві жителі, які знаходили кістки савців, почали торгувати ними, як кістками динозаврів. Але останні все одно тягнули на себе гумову ковдру уваги палеонтологів та любителів викопних істот. Більшість скам'янілостей савців на території Китаю, мов на замовлення, виготовлялися дбайливим похованням тварин у вулканічний попіл. Типові викопні рештки савців епохи мезозою 252 мільйони 66 мільйонів років тому – це куці, фрагменти зубів та щелеп. Тоді ж як екземпляри Made in China часто представлені цілими скелетами з залишками хутра, шкіри та внутрішніми органами. Це спровокувало переворот, ні справжню революцію у палеонтологічних реконструкціях. Розбито кайдани стереотипів, які зображали савців епохи динозаврів, як одвічних лузерів, сіреньких, ні на що не здатних мишок, які у сподіванні кращої долі чекають на доставку 10-кілометрового метеорита. Савці вперше з'явилися щонайменше 178 мільйонів років тому. Вони співіснували з динозаврами, аж доки більшість з них, за винятком птахів, не вимерли 66 мільйонів років тому. Але савці не були статистами у цій еволюційній грі. Вони й до знищення добрячої частини світу глобальним катаклізмом мали значні успіхи в освоєнні буремного довкілля. Ну, по-перше, ще до виникнення соколів савці гадали думку про те, як би освоїти повітряний простір. Дивлюся на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл. У 2006 році команда Каменга повідомили про першого савця – Волатікотеріум, який ще 164 мільйони років тому відростив собі перетинки скритої шерстю шкіри. Цей винахід по цей день використовують білки-летяги і щось не роблять жодних відрахувань за використання цього патенту, посилаючись на коеволюцію. Волатікотерій античний – єдиний відомий представник роду Волатікотерії. 164 мільйони років тому цей літаючий, а точніше плануючий комахоїд демонстрував піруети невідомо якого пілотажу у повітряному просторі Азії.
Власне, відомий скелет у солідній кількості однієї штуки у внутрішній Монголії на теренах сучасного Китаю. Про вік відкладів, у яких він був знайдений, сперечаються, але загалом плюс-мінус 4 мільйони років особливої погоди у юрському періоді не роблять. Ззовні волатікотерій був щедро вкритий хутром. Коли у вас немає нормальних крил, а літати все ж капець як хочеться, то в нагоді також стане хвіст. Сплющуйте його, і вже можна зазіхати на трансдеревні перельоти. Але, як і у всіх лоукостерах, очевидно, що багато багажу на борт не візьмеш. Збережені задні кінцівки вказують на те, що вони були хапальними – типова риса деревних ссавців. Що там було з руками, точно невідомо, адже збереглися передні кінцівки на рівні асфальту після довгої зими. Особливо, якщо його взимку поверх снігу й клали. Зуби волатікотерія довгі та загнуті, явно натякають на його хижацькі звички. Але скромні розміри цих гаджетів прямо натякають на те, що в ресторанах юрського періоду він замовляв щонайбільше страви з комах. Насправді це досить дивно, адже більшість літаючих ссавців є веганами і освоюють політ заради соковитих фруктів чи інших ласощів на високих гілках дерев. Спочатку відкриття волатікотерія, як і мікрохвильовка, якою ви вирішили скористатися о третій ночі, наробило добрячого шуму. Це й не дивно. Станом справ на 2006 рік волатікотерій був старшим за будь-якого іншого відомого ссавця-планера на 70 мільйонів років. Дивна будова та біологія призвела до того, що для тварини виокремили не лише окремий рід, родину, а і цілий порядок. У 2012 році від унікальності волатікотерія лишилися лише дещиці. Навіть статус окремої родини забрали. Отже ж скнариці систематики. У 2017 році науковий колектив під керівництвом ЗЛУО відкрив світу два роди давніх ссавців – Вілеволодон та Майопатагайум, які проживали приблизно в той же час. Ці тварини борсались на гілках поряд з першими літаючими динозаврами, які теж хотіли дістатися харчових ресурсів, які були недоступними без використання льотних технологій. Вілеволодон – теж монотипний рід, тобто в його складі є лише один вид – Вілеволодон дипломілос, який описаний по черепу з зубами, досить повному скелету та навіть решткам літальної перетинки. Відшукали ці скам'янілості в китайській провінції Хебей. Поїдав цей мешканець Оксфордського віку юрської ери насіння та м'які рослинні тканини, про що неоднозначно говорять скам'янілі зуби. Зразки рослин, знайдені в тій же формації, де відшуканий вілеволодон, вказує на субтропічний та помірний клімат, теплий та вологий. Аналіз кілець хвойних дерев тих часів вказують на чітко виражену зміну сезонів. Скоріш за все, зникнення цих тварин відбулося через заміну голонасінних на покритонасінних. Ботаніка і тут вирішує всі справи. Ботаніка стронг. Майопатагіум фуркуліфером – ще один гість з юрського періоду. Він був сучасником Вілеволодона, справжні однокласники по класу ссавці, які не лише жили в один час, перелітали з дерева на дерево подібним чином, вони були описані з тої ж формації, у них навіть випускний альбом спільний, адже описані, як нові для науки види, вони були в одній і тій самій статті. Але навідмінно від Вілеволодона, самотнього, наче довкола золотоординця, а він у своїй хатинці. Коли ти наодинці, всі навколо золотоординці, у чужій хатинці. У Майопатагіума є все ж родич. Його відшукали у 2019 році. Майопатагіум сібірікум. Якщо хочеш дізнатися більше, як проводили свій вільний час ссавці, то потурбуйся про це коментарем, вподобанням цього відео та іншими приємними речами, які ти можеш зробити.
Посади дерево неінвазивне. Чи відрости собі перетинки між пальцями, чи між кінцівками для польоту. Задумайся. Підкорювачі повітря. Я не дуже на малюка похожий, ладно. Тут просто був прикол про природничий музей. Чому я не сокіл, чому не літаю. Неочікувано завершилось.